Усім привіт! Хочу вам показати класичну модель туфельків для хлопчика від бренду Matala. Ось такі туфлі броги, дуже стильно виглядають. Зверху у нас йде якісна екошкіра, міцна, комфортна підошва. Фіксується з допомогою ось такої шнурівочки і всередині у нас також підкладка та устілка з екошкіри. Дуже крута, стильна моделька, підійде для школи, а також якихось важливих подій під такий костюмний образ. Придбати можна на нашому сайті mami.ua.